Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд.ua. Сьогодні ми з вами поговоримо про ультрабук Asus ZenBook UX325. Цей ноутбук дуже став мені цікавим в першу чергу, звичайно, своїм привабливим стильним дизайном, маленьким, можна так сказати, корпусом, все доволі таки дійсно мінімально зроблено, вага дуже маленька. Але основна особливість, яка мене зацікавила, це процесор Intel Core i7 11-го покоління. Це новий процесор від компанії Intel, який мені просто було дуже цікаво протестувати. Ну і, звичайно, ще одна фішка цього ноутбука – це його автономність. Вона тут просто рекордна, і яка саме, ви, звичайно, дізнаєтесь у цьому відео, тому обов'язково додивляйтесь цей огляд до кінця, а ми поїхали детальніше. Разом з ноутбуком присутні блок живлення, перехідник USB Type-C на 3.5 джек та інструкція. Ну і, звичайно, найперше усіх цікавить ціна на будь-який гаджет, який оглядається. Я, наприклад, завжди використовую Е-каталог, а тим паче там зараз додана українська мова, що вкрай зручно. Тепер без проблем можна дізнатися ціну, порівняти, наприклад, нашу модель з іншою та швидко дізнатися між ними різницю. Все це дуже зручно робити завдяки фільтру, який присутній на Е-каталог. Він дає перелік характеристик, які лише відрізняються в параметрах між моделями. Це сильно спрощує порівняння та дає змогу зробити правильний вибір. Якщо ви теж хочете порівняти цей гаджет або інший, тоді посилання я для вас залишаю в описі під цим відео. Можете також спробувати. Звичайно, компанія Asus вже відшліфувала всім знайомий дизайн, тому впізнати його дуже легко. Корпус ноутбука виготовлений з алюмінієвого сплаву, завдяки чому ноутбук важить всього лише 1,07 кг, що дуже непогано, враховуючи його функціонал. Як завжди, кришка ноутбука виготовлена з алюмінієвого сплаву та має концентричні кола, які зводяться до логотипу виробника. Відкривши кришку, перш за все, одразу помітна фірмова фішка ErgoLift, яка дає системі охолодження кращий забір повітря. Далі у нас зустріна тонесенькі рамки навкруги 13-дюймового дисплея, особливо зліва та права. У верхній частині розташована фронтальна камера з підтримкою Windows Hello та поруч мікрофони. У нижній розмістився логотип виробника. Далі у нас розташована клавіатура та доволі таки габаритний тачпад, що є тільки плюсом, пізніше розповім чому. На лівій грані ноутбука розташований два Thunderbolt 4, HDMI 2.0 та світлодіод активності батареї. На правій грані USB 3.0, слот під microSD картку та світлодіод активності ноутбука. Не потрібно переживати, що немає аудіороз'єму, виробник про це подбав та поклав перехідник, тому можна підключати будь-які навушники, все працює справно. У нижній частині розташовані 4 гумові ніжки, зліва та права отвори під динаміки та решітка охолодження. Ноутбук обладнаний IPS-дисплеєм 13 дюймів з роздільною здатністю 1920 на 1080 з тонкими рамками Nano Edge, які мають товщину всього лише 3 мм. В результаті відносна площа екрану складає цілих 90% від розміру кришки. Дисплей доступний у версії з низьким енергоспоживанням 1 Вт, який також покращує час автономної роботи пристрою. Дисплей демонструє хорошу якісну колірну передачу, а також має непоганий запас яскравості, якого буде вдосталь для комфортної роботи навіть на вулиці. Наша модель дійсно дуже легка та компактна, але тим не менше виробник обладнав його доволі таки хорошим дисплеєм з тонкими рамками, що теж круто. І ось тут найцікавіше, це перший ноутбук, який мені доводилось тестувати, який обладнаний новим процесором Intel Core i7 1165G7 11-го покоління. Компанії Asus цим не тягнуть та максимально швидко обладнують свої ноутбуки новими процесорами. Якщо говорити про параметри, то це 4 ядра у 8 потоків, базова частота 2,8 Гц. В режимі Turbo Boost 4,7 Гц. Виготовлений процесор по 10-нанометровому техпроцесору. Щодо відеокарти, вона тут одна лише інтегрованого процесор. Це Iris Xe Graphics G7 96EU. Ось короткі тести в бенчмарках. PCMark ноутбук набрав 4535 балів, а в 3DMark набрав 1495 балів, що дуже навіть непогано. Оперативної пам'яті у нас 8 ГБ LPDDR4 частотою 4267 МГц від SK Unix. Присутні також модифікації із 32 ГБ оперативної пам'яті. У всіх варіантах вона розпаяна на платі, тому замінити її не вийде. Щодо вбудованої пам'яті, то тут у нас Intel Optane на 477 ГБ, тести швидкості на ваших екранах. Також ноутбук підтримує нове покоління Wi-Fi 6, відповідно стабільний та швидке з'єднання вам точно забезпечене. Крім цього, присутній Bluetooth 5.0. Загальному даної продуктивності буде вдосталь для вирішення офісних завдань. Для перегляду 4К контенту цей ноутбук справляється з цим без проблем. Звичайно, топові іграшки ви тут не пограєте, оскільки цей ноутбук не створений для цього, але щось нескладне запустити точно зможете. Щодо звуку, не потрібно думати, що якщо ноутбук маленький, значить місця для хорошої аудіосистеми не знайшлось. Asus спільно з Harman Kardon прокачали цей ноутбук дуже добре. Відповідно, хороша якість звучання та гідний запас звуку забезпечений. Щодо клавіатури, найперше хочу наголосити, у мене не серійний зразок, тому тут немає української розкладки. Але не потрібно переживати, в серійному зразку
зразку, все буде окей. Клавіатура обладнана підсвіткою в 3 рівні, є можливість взагалі її вимкнути. Завдяки тому, що тут присутні ерголіфт і ноутбук має злегка нахил, це дуже зручно для набору тексту та взагалі роботи за ноутбуком. Щодо тачпаду, він у нас великої прямокутної форми, завдяки чому на ньому сміло можна працювати. Це дуже зручно робити, оскільки він чуйний та швидкий. Крім цього, присутня підтримка Numberpad 2.0, який дуже допомагає під час роботи, в будь-який момент його можна приховати або ж активувати. Ноутбук обладнаний потужним акумулятором, який може працювати до 21 години без підзарядки. Звичайно, це в ідеальних умовах та з дисплеєм, який має підтримку зниженого споживання живлення. Проте це дуже крутий результат для такого невеликого ультрабуку. Котре бачу, що компанія Asus щоразу покращує та покращує свої ультрабуки для бізнес-користувачів. І, наприклад, Asus ZenBook UX325 ідеально підходить для цих завдань. Що мені сподобалось в цьому ноутбуці? Оскільки компактний корпус, це дуже круто, що виробник обладнав його потужним новим процесором, доволі таки непоганим дисплеєм, ну і, звичайно, особливість та взагалі основна фішка ноутбуків для бізнес-користувачів – це автономність. Оскільки немає часу постійно бути біля зарядки, потрібно вести активний спосіб життя, і ноутбук постійно повинен бути заряджений. І саме UX325 ідеально з цим справляється. Якщо у вас є щось додати до цього ноутбука, обов'язково чекаю вас в коментарях під даним оглядом. Не забувайте тиснути на лайк, не забувайте тиснути на дзвоник. Ну а з вами був Юра, і на сьогодні це все.